Музикалка Кіц – це чарівний ліс музичних див. Тут живе багато різних дивовижних музичних героїв, які дуже люблять музику. Є серед них і бджілка-шумілка, яка літає з квіточки на квіточку та співає свою пісеньку. Все літо вона літала, співала та працювала, збираючи солодкий нектар. Багато меду вона назбирала, а коли прийшла осінь і усі квіточки оцвіли, наша бджілка вирішила навчитися грати на якомусь музичному інструменті, бо часу вільного в неї було достатньо. Тому що коли настає осінь, усі квіточки оцвітають, і для того, щоб знову збирати солодкий нектар, треба дочекатися наступного літа. Тож наша бджілка-шумілка вирішила відправитися до ведмедика Мішки Дори Мішки та козлятка Дізятка, щоб дізнатися, який інструмент буде пасувати їй найбільше. А чому саме до них? Бо вони знають усі-усі музичні інструменти і розповідають про них у музикалка Кіц. Тож наша бджілка-шумілка зібралася гарненько та й полетіла собі. А поки вона летіла, в її уяві вже блищали мрії про те, як вона навчиться грати на якомусь музичному інструменті, як буде виступати на сцені і як усі будуть їй аплодувати. Та раптом, пролітаючи над однією осінньою галявинкою, бджілка-шумілка побачила якесь незвичне, яскраве фортепіано. Ніколи раніше вона ще не бачила такого крутого і кольорового музичного інструменту. Фортепіано це нагадувало гарні квіточки, які так сильно любить наша бджілка-шумілка. Ой, як гарно! Не можу ж я просто так полетіти собі далі. Треба якось ближче підлетіти і подивитися на такий чудовий музичний інструмент. А може це саме той інструмент, який мені потрібен? І бджілка полетіла прямісінько до яскравого та чарівного фортепіано. Та коли вона підлетіла трохи ближче, вона почула, що фортепіано грає якусь класну пісеньку. Бджілці так сподобалася ця пісенька, що вона почала танцювати і кружитися прямо у повітрі. Привіт! Привіт, Латіано! Ти чуєш цю класну пісню? Так, я прийшла на її звуки. Правда? А я летіла у гості до ведмедика Мішки, Дори Мішки та козлятка Дізятка, щоб обрати собі музичний інструмент для навчання. І раптом я побачила яскраве фортепіано на галявинці і почула цю пісеньку. Тож я вирішила підлетіти ближче і подивитися на це диво. І як же добре, що я тебе зустріла. Можемо разом подивитися. Яка цікава історія, бджілко. Як круто, що ти вирішила навчитися грати на якомусь музичному інструменті. Це просто клас. А ти знаєш, бджілко, що це не просто фортепіано. Це до нас у музикалка Кіц завітали нові герої. І вони не зовсім прості. Вони дуже люблять фортепіано і цілими днями грають на фортепіано та складають усякі класні пісні. Вау! Так це їх фортепіано? Так, так. Я вже давно чекала на них. У музикалка Кіц давно їх кликала на наші заняття. І ось я Як тільки я почула цю класну пісеньку, я зрозуміла, що нарешті вони до нас завітали. Тож мерші пішли з ними знайомитися. Та звісно ж, тільки давай покличемо наших музиків.
А хто такі музики, бджілко? Музики – це усі-усі наші глядачі у музикалка Kids. Це ми з усіма героями музикалка Kids довго-довго думали, як би нам так по-особливому називати усіх наших улюблених учнів, щоб не просто казати «учні» чи «глядачі», а щоб було щось особливе і дуже-дуже круте. Жу-жу-жу-жу-жу! І ми вирішили, що усі наші улюблені глядачі, наші талановиті дітки і усі-усі учні музикалка Kids – це музики! Класно ми придумали? Дуже класно, мені дуже-дуже подобається. Тож виходить, бджілко, що я також музик? Ага, ми усі музики, усі, хто люблять музикалка Kids. Супер! Та звісно ж, давай візьмемо наших музиків з собою. Ой, а ось і вони, до речі, всі мажор діти. Ой, чи тепер правильно казати всі мажор музики? Всі мажор, жу-жу-жу-жу-жу. Ми хочемо покликати вас разом з нами у гості до нових чарівних героїв музикалка Kids. Підемо? Погнали! Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу! Ой, дивися, бджілко, а ось і вони! Привіт, Латяно! Привіт, бджілко! Всім мажор наші музики! Привіт! Ви такі круті! Та то ви грали таку пісеньку! Так, то ми! Ми вже давно хотіли потрапити у музикалка Kids, щоб навчати наших музиків грі на фортепіано! І ось нарешті ми тут! Так, круто! Ну то розкажіть нам про себе! Ми пальці-музикальці! По клавішах тук-тук! Нас манить фортепіано, його чарівний звук! Вау! І мене також манить фортепіано! Я якраз дуже хочу навчитися грати на якомусь музичному інструменті. І коли я почула вашу пісеньку, я дуже захотіла навчитися грати на фортепіано! Ой, то ми можемо навчити тебе, бджілко, і усіх діток у музикалка Kids, усіх музиків також! Правда? Я така рада! Жу-жу-жу-жу-жу! А що для цього треба робити? Ну, по-перше, треба познайомитися з фортепіано. Дивися, яке воно гарне, правда? Ага, дуже! Фортепіано має чорні клавіші і білі клавіші. І якщо правильно ці клавіші натискати, виходить дуже крута пісенька! Так, і як же навчитися ці клавіші правильно натискати? Для цього треба познайомитися з усіма нотками. Ми знаємо, що у музикалка Kids на нотному стані живуть усі-усі нотки, так? Так-так, і ми вже навіть знайомі з нотками до і ре, і навіть знаємо, де нотка до грається на фортепіано. Так-так, у нас було відео, де пес Патрон шукав нотку до на клавішах. І вона там співала нам пісеньку про те, де вона на клавішах живе. Круто! Ось так само поступово ми будемо з вами шукати усі-усі нотки на клавішах. Бо у кожної нотки на чорно-білих клавішах є своє місце. І щоб пісня залунала, треба знати нот чимало. Ти готова вчити усі нотки, бджілко? Так, звісно! А ви, діти, готові? Давайте тоді з вами повторимо, де живе нотка до. Ви вже знаєте, як вона вам там співала? Серед чорно-білих клавіш тут я знайшла собі свою. Натискай її, не зволікай, слухай пісеньку мою. Там, де чорно-білих клавіш.
нотка до нам співала. Серед чорно-білих клавіш тут я знайшла собі свою. Натискай її, не зволікай, слухай пісеньку мою. Там, де чорні дві, ось перша, ось друга чорна. Під першою чорною, я на білій тут звучу. Коли бачиш в нотах ти мене, тисни клавішу оцю. Ось вона нотка до, ось тут. До. Класно! Наступного разу ми вивчимо з вами нотку ре на клавішах. Пам'ятаєте її? Нотка ре, яка читає репчик. Як круто! Тобі подобається, бджілко? Звісно ж, це просто клас! А ще мені цікаво, як у вас виходить так злагоджено все грати? Вас же аж 5! Хто знає, яку нотку потрібно натискати? Це не складно, бо кожен з нас має свій номер і свій колір, і тому ми розподіляємо усі нотки пісні між собою. Нас усього 5. Я пальчик зелений, і я перший. І у мене дуже-дуже прикольна зачіска. А я синій. І я другий. У мене рожевий блискучий хвостик. А я жовтий пальчик. І я третій. Мене легко запам'ятати. Я маю блакитну шапочку. А я пальчик четвертий. А я п'ятий. Четвертий пальчик рожевий. І я маю ось таку зачіску і рокес круту. А я маю прикольні помаранчеві косички. Перший, другий, третій, четвертий та п'ятий. Ось ми 5 пальців музикальців. Зелений, синій, жовтий, рожевий та голубий. Заграємо по нотках цей радісний мотив. Клас! А ще, щоб кожен з нас грав вірні нотки по вірних клавішах, дуже часто у нотках пишуть номери наших пальчиків, тобто наші номери. Це як? Ну, ось так. Над кожною ноткою пишуть цифру. І так ми одразу знаємо, хто і яку нотку має грати. Якщо цифра 1, це я, перший палець. Зелений. Якщо цифра 2, це я другий, синій. 3, третій, жовтий. 4, четвертий, рожевий. І 5, п'ятий, голубенький. А, зрозуміло. Це зручно! Так, коли номер пальчика пишеться у нотах, це називається аплікатура. Треба запам'ятати, як-як? Аплікатура? Ага, так само. Таке складне слово, але я впевнений, що ви його запам'ятаєте. Аплікатура! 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 Аплікатура. Я запам'ятала. Жу-жу-жу-жу-жу. А чому у вас тут намальований скрипковий ключ? Бо ми граємо нотки, які написані у скрипковому ключі. Є ще й інші ключі, не тільки скрипковий. Так, бджілко. У скрипкового ключа є ще інші братики. Ми з ними також будемо знайомитися у Музикалка Кідс. Зрозуміло! Так цікаво! А що це за пісеньку таку ви грали сьогодні? Заспіваєте її нам? Та звісно ж! Це ми спеціально склали пісеньку, щоб заспівати вам її і познайомитися. А давайте разом її заспіваємо. Ой, давайте, музики, заспіваємо разом. Круто! Тоді погнали! Леді енд джентльменс, до вашої уваги пальці-музикальці! Музикалка Кідс! У кожної нотки на чорно-білих клавішах є своє місце. Запам'ятай, мій дружце, і щоб веселі.
Вау! Як круто вийшло! Так, ми дуже круто разом заспівали! Ви такі круті музики! Ми такі раді, що завітали до вас у Музикалка Кідс! І ми дуже-дуже-дуже раді! Правда, музики? А я нарешті обрала собі музичний інструмент! Я буду вчитися грати на фортепіано! Разом з пальцями музикальцями! О, ви ж не проти? Та звісно ж ні, це круто! Ми залюбки будемо вчити грати на фортепіано і тебе, бджілко, і усіх музиків у Музикалка Кідс! Круто! Жу-жу-жу-жу-жу! А ще я все ж таки захотіла полетіти до ведмедика Мішки, до Ремішки і до козлятка Дійзятка і розказати їм таку чудову новину, що я буду вчитися грати на фортепіано. Бо вони мої друзі і вони будуть дуже-дуже раді за мене. Ой, а ви хочете зі мною? Ага, будемо раді познайомитися з ведмедиком Мішкою, Доремішкою та козлятком Дійзятком. Ми вже багато про них чули. Зараз ми усі разом підемо до них. Але перед тим давайте нагадаємо нашим музикам, щоб вони поставили лайк цьому відео обов'язково і підписалися на наш YouTube-канал Музикалка Кідс, бо в нас тут дуже-дуже-дуже цікаво! Ага, так ви не пропустите нових серій наших музичних мультиків у Музикалка Кідс. А ще підписуйтеся на наш TikTok та на телеграм-канал Музикалка Кідс з прикольними завданнями та музичними загадками. А ще не забувайте, що у нас є така крута рубрика, яка називається «Малювалка музикалки». У цій рубриці ми дивимося усі ваші малюнки, які ви нам малюєте і надсилаєте у наш інстаграм «Музикалка Кідс». І потім Летяна ці малюнки бере і показує нам героя Музикалка Кідс. І ми передаємо вам привіти у окремих відео на нашому ютубі Музикалка Кідс. Для того, щоб ваш малюнок потрапив до рубрики «Малювалка музикалки», треба зробити наступне. Намалювати будь-якого героя Музикалка Кідс, чи може усіх героїв, чи того, хто вам подобається найбільше. Можете нас намалювати, нам буде дуже приємно. А потім відправте цей малюнок до нашого інстаграму Музикалка Кідс. І потім Летяна усі ці малюнки збере, зробить окреме відео і покаже усім героям, яких ви намалювали, ці малюнки, і вони передадуть вам привіти. Але для того, щоб вони передали вам привіти, не забувайте написати, як вас звуть. Напишіть своє ім'я на малюнку, який ви намалюєте. І ми будемо дуже-дуже чекати на усі ваші малюнки у нашій рубриці «Малювалка музикалки». Ну що, полетіли до ведмедика та козлятка? Ага, мерщій, мерщій! Ну а що буде далі, ви побачите у наступних випусках «Музикалка Кідс». А поки що ми кажемо вам до швидкої репризи! До швидкої репризи, наші музики! Жу-жу-жу-жу-жу! До швидкої репризи! Па-па-па-па-па-па!